Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 16 липня 2022 року. І український народ уже 143-й день стримує ціною власного життя, крові своїх дітей, повномасштабну навалу російського війська на нашу землю, на нашу державу. Знову упродовж останнього дня, зокрема останньої ночі, здригалася українська земля і була щедро окропленою людською кров'ю. Тільки оговтуючись від тих масштабних ракетних ударів по Вінниці, сьогодні, зокрема вночі, ворог потужно обстріляв ракетним обстрілом Одесу. Славна Одеса горить. Було завдано ракетних ударів місту Дніпро. Багато інших міст, містечок сьогодні переживають ті нічні ракетні удари, і про всіх них навіть годі згадати. Десятки людей загинули, сотні поранених. Але Україна стоїть, Україна бореться. Україна молиться, і Україна перемагає. Ми просто бачимо, як піднімається хвиля народного несприйняття цієї вбивчої політики агресора. Народний гнів перетворюється в народну силу, силу мужності, готовність боронитися. Боронити власну землю і власний народ. Ми знову продовжуємо черпати з скарбниці мудрості Христової Церкви цієї науки, як перемагати злого духа, як перемагати диявола. Бо це є ключем для перемоги України сьогодні. І от сьогодні я хотів би з вами роздумати над, можливо, найголовнішою бідою людини, над одним із найголовніших гріхів, які диявол навіює людині. А відтак найголовнішим знаряддям перемоги над цим первородним лихом людського роду. І цим гріхом є гріх гордості. А чеснотою, силою, яка викорінює цю прадавню біду людини, є чеснота покори. Гордість є найнебезпечна пристрасть. Є матір усіх гріхів. Саме через гордість сатана, цей ангел світла, відпав від Бога. І саме гордість зруйнувала зусилля багатьох праведників і подвижників християнського життя. Гордість є ідолопоклонством людини перед самим собою. Чи не хтось інший, але сама людина, її власне я, стає її особистим ідолом, якому вона приносить у жертву все і всіх довкола себе. Особа стає тоді закритою на Божу благодать. Такій людині є неможливо помогти ані Богові, ані іншій людині. Тому ця гордість є першим гріхом, який спричиняє усі інші гріхи, і часом є останнім, який поборюється внаслідок аскетичного зусилля і духовної брані. Каже нам апостол Петро, що Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Таке відвічне питання, яке ставить собі людина, чому у світі так багато зла? На нього відповідає святий Августин. Багато зла, бо існує гордість. Вилікуй гордість,
і не настане, зникне, не буде більше жодної злоби. Тому-то наш Спаситель Ісус Христос для того, щоб побороти диявола і його гордість, якою наповняється горда людина, і став покірним, упокорив себе аж до смерті. Бо саме покора людини руйнує цей гріх. Справжня покора людини не є приниженням людської гідності, навпаки, є її віднайденням. І апостол Павло нам каже, що якраз покора є тим інструментом, тою зброєю на диявола, яким його можна полонити, його можна знекровити, його можна перемогти. Каже апостол Павло, ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає на пізнання Бога, і беремо в полон усякий ум на послух Христові. Сьогодні, як ніколи, ми бачимо, як гордість одного диктатора, в руках якого є так багато засобів знищення людського життя, може бути руйнівною силою. Тою силою, яка спокушає і зводить на грішні дороги цілі народи. Гордість, яка є причиною вбивства, війни, руйнування і остаточно смерті людини. Ми сьогодні просимо нашого Спасителя, який став покірним аж до смерті, задля того, щоб ми жили, були спасенні, порятувати наш народ і нашу батьківщину. Нехай наша особиста чеснота покори буде перемогою над злом, який ми бачимо довкола нас. Нехай ця Божа покора, яка є інструментом спасіння людини, стане взірцем для християнської покори кожного з нас. Бо ми упокоряємося перед Богом. І тоді всяка диявольська гординя, яка вимагає ідолопоклонства перед нею, падає. Боже, рятуй Україну. Боже, благослови синів і дочок України, які не хочуть ні перед ким іншим ставати на коліна, як тільки перед Тобою. Боже, ми розуміємо, що той, хто не воює за свободу, її недостойний. Бо цю свободу, цю гідність ми отримали від Тебе. Ми в покорі схиляємо наші коліна, наші серця перед нашим упокореним на Христі Спасителем, для того, щоб разом з Ним, який воскрес із мертвих, святкувати перемогу над дияволом і його слугами. Боже, благослови Україну, українське військо. Боже, рятуй усіх нас і даруй нам життя, життя вічне у Твоїй вічній любові. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!